проводили вчора з вечора голосування на каналі і запитували, чи зрозуміли ви за що, не чому, а за що Зеленський звільнив Залужного. 74% не зрозуміли. А Зеленському не треба це пояснювати. Це абсолютно очевидні речі, про які говорили тут всередині України і за кордоном. Це глибока персональна ненависть людини, заздрість. Це політичне рішення. А підтвердження цьому є те, що Зеленський сказав, що він новопризначеному Сирському дав команду подати детальний план успіху Збройних сил України. Це означає, що у Сирського такого плану не було. Якщо б він сказав, що я призначаю Сирського, бо він вже має такий план, а от Залужний не має такого плану, то бодай це якимось би чином виправдовувало рішення Зеленського. Це по-перше. По-друге, от якщо взяти найбільший ризик для того, чи Україна переможе, це є недовіра до влади. А це є глибока недовіра до влади, персонально до Зеленського і всього і всієї його шобли. Отже, ця недовіра тягне за собою проблеми з мобілізацією, тягне за собою те, що у нас, тільки вдумайтесь, 5 мільйонів громадян зникли з радарів податкової служби. Це не надходження в рік 110 мільярдів гривень. Бо люди не довіряють владі. Це так звані чорні конверти, ну і так далі. І ця недовіра тягне за собою так само, внутрішня недовіра тягне за собою глибоку депресію і розпач. І от той запал патріотизму боронити країну як на рівні військових, так і на рівні і добровольців, і на рівні донаторів, волонтерів, оцей патріотизм, який був запалений в перші тижні великого вторгнення, вони згасають. І згасають не через те, що є успіх на фронті. Вони згасають від того, що люди втомлюються від цієї недовіри. То на сьогодні найбільший рейтинг довіри є до двох юридичних і одної фізичної особи, яких Зеленський і влада усунули від будь-яких державних справ, від будь-якого, ну скажімо, будь-якої активності у лікуванні держави. Перше, це Збройні сили України. Отже, ніби за діючим порядком управління державою, Збройні сили, люди, які є в діючій армії, вони не повинні займатися політикою. Але я хочу нагадати, панове, що в найбільш скрутні, найбільш небезпечні моменти історії рятували військові. У зв'язку із цим я хочу зачитати заяву генерал-полковника, творця української розвідки, дипломата, професора, надзвичайно уповноваженого посла, військового, генерал-полковника Смішка Ігоря. Він написав: демократії у всіх країнах будувалися не торговцями, а військовими людьми. Вашингтон, Моннетгеймер, Деголь, Черчилль були військовими людьми. Вони створювали умови для розподілу гілок влади, підняття середнього класу, утвердження верховенства права, а потім передавали владу дійсно демократичним представникам, звільненим від криміналітету та фальшивого популізму. Отже, це є приклад. Це є приклад того, що, власне, з одного боку, це якась обрізана демократія. Ми вже з вами про це говорили. Військові
беруть участь у виборах як місцевих, так і вищих органів влади, в тому числі президента, то позбавте військових найбільшої політичної функції, яку виконує громадянин. Адже це творення держави в особах, в інституціях. То обирати вам можна, а далі стежити, кваліфікувати, поціновувати владу, яку ви обрали або не обрали, обрали іншу, не можна. Друга інституція, яка усунута від будь-якого, правда, вона і сама не дуже хоче брати участь у державотворенні, це церква. Але до неї найбільша довіра в порівнянні, скажімо, з довірою до влади. Українсько-греко-католицька церква, Православна церква України, я не говорю про Кирилівську секту, це вороги. Але попи оцієї церкви, хорошої церкви, до хороших церков українських, що вони говорять від вівтаря? Що вони говорять за МОНу? Що? Вони читають Євангеліє, вони повчають людей, як благодіяти, як добре себе поводити, як не грішити. І жодного слова про відповідальність громадянина перед державою. Жодного слова про відповідальність за той вибір, який люди роблять в день голосування. То яка ціна цих Святослава, начальника Греко-католицької церкви української, і Епіфанія, начальника Православної церкви України? Яка з вас користь? Ви не тільки проповідники, ви вчителі, ви є пастирі, то пасіть свою паству, аби вона не заблукала. Чи є приклади, коли найвищі ієрархи і тої церкви брали участь в політиці? Є Українська греко-католицька церква. Йосип Сліпий патріарх був членом Сойму Польщі. Патріарх Мстислав, родоначальник Автокефальної церкви України, був членом Сойму, він був депутатом. Католицькі церкви та багато прикладів, коли так мовити, сани цієї церкви, кардинали, були прем'єр-міністрами країн. Ортодоксальна церква Греції і Кіпру, на якому ми рівняємось, там президентами Кіпру були ієрархи, були єпископи. Отже, країна, починаючи з початку незалежності, усунула і тих від впливу на політику і участь в політиці. В всякому разі, в тому виразі, в якому має бути висловлена позиція стосовно влади, аби влада це почула –